Можна його 300, щоб літо, щоб було. Зараз представники українського парламенту, знаходиться команда з футболу, знаходиться в Бухаресті, де з сьогоднішнього дня починається міжнародний європейський турнір за участю 5 команд європейських – Італії, Румунії, Турції, Польщі, України з футболу. І зараз якраз ми знаходимося біля парламенту Румунії. От він за моєю спиною, де ми тільки що були на екскурсії. Зараз ми їдемо вже на стадіон для того, щоб готуватись до матчу, першого матчу з командою Італії. Я думаю, що збірна команда України сьогодні буде достойно представляти нашу країну і наш парламент.